Відтак давно володію цим автомобілем. Mazda 6, дізельний. Було таке, що почав глохнути разок. І плавали обороти, в принципі, з моменту того, як її купив. Чуть-чуть так, не сильно, але плавали обороти. Як і тух, все у нас. Глохнуть вона почала ось оця трубка, просто там. Отут вона під защитою стоїть, защита зараз знята. Просто лопнула. Ми її замінили, машина перестала. То прям на хвости глохне, прям не робить і все. Оцю вакуумну трубочку замінили. Глохнуть вона перестала. Потім вона ще холостий плавав. Ось отут вона була. Болтик. Попередній хазяїв умудрився тут поставити, заглушити, ця була відкрита. І ось отут теж трубочку одну поміняв. Вона, ну, що-то злітала там. Коротше, усі всі віщі поміняв. І зараз давайте вместе подивимося, я її вже предварительно заводив. Да, бо і хіровато було заводилось, ось почало, зараз ми це все діло поміняли. Ну я б не сказав, що геть прям в ідеалі. До таких сильних перепадів по оборотах. Ну, ще немножко, мені кажеться, є. Може вакуум і прогоняться. Ну, максимально вона вже як би. Датчики які-то міняти, якщо все завели чек потух, да, зараз чек при запуску завели чек потух. Немає смислу, значить там нічого. Якщо якийсь датчик з ладу виходить, чек буде горіти в будь-якому випадку. Всі датчики на місці, все в порядку. Це просто якісь мілкі нюанси, які не може показати бортовий комп'ютер. Ще раз. Що, ну більш-менш. Більш стабільно вона. Зараз двері закриємо. Більш стабільно, але все поміняли, я ж кажу, може ще вакуум протягне там. І було б неплохо, звісно, хомутики поставити, але їх на сьогоднішній день немає. Ну, проблему, можна сказати, рішили маленьким іспугом. Шлангочка стоїть 50 гривень метр, там четверку я брав. Як би, ну, хочете, соответствуйте.